for the first time when we met at the meeting of Polish kindergartens in Europe, and this is where we started our connection with her. Цього літа ми відвідали онлайн-школу, онлайн-літню школу чеську, і на цій школі Катя мала лекцію по інклюзії, і Катя мала там 2 лекції, яку ми прослухали, і після того ми більш ближче з нею сконтактувалися. This year, I attended an online school on inclusion, on the outdoor learning, and Katia there had a lecture on inclusion, and that's how we met. We started talking. І пізніше Катя нам написала і запропонувала, власне, нам допомогти якось в такій непростій ситуації, яка в нас склалася цьогоріч в Україні, і запропонувала провести вебінар. Ми обрали тему педагогіки ризику, бо вона така не дуже розкрита в нашій освіті. І ми дуже дякуємо Каті, що вона погодилась на таку співпрацю, запропонувала таку співпрацю. This year, we have asked Katia to help us with support during this unusual times, and she has kindly agreed to do so. Окей. Мені здається, що вже більшість з нас під'єдналося, і я можу передати слово Каті. Вона більше розкаже, хто вона, чим вона займається, і розпочне свою лекцію. And now I will give the word to Katia, so she can start and start with her lecture. Thank you very much, Tanya. Thank you very much to the team of the Ditiachi group, Boom Boom Boom, if I say that correctly. And thank you, Oksana, for the translation. Окей, я перехвачу зараз слово щодо допомоги з перекладом, тому Катя дуже рада усіх бачити і рада додати свого слова до цієї теми і бути тут. Тож, вітаємо. So thank you, Elisa, as well for your translation. And well, the only word I have learned yesterday to say in Ukrainian is Доброго ранку. I hope I say that correctly. And I would like to start by sharing my presentation. Тож, Катя вже знає, як сказати доброго ранку, як ви почули. І зараз почнеться презентація. So what I will talk about today is about the pedagogy of risk in outdoor education. And I think there can't be a better time to talk about risk and the difference between risk and danger and the difference between risk and safety. Тож сьогодні ми поговоримо про педагогіку ризику в освіті і також різницю ризику з різними поняттями, з якими можемо спутати поняття ризику в освіті. Let me briefly present myself, why I am interested in this topic. As has been said, I am the co-founder of the first outdoor school in Spain. Тож, перед тим, як ми почнемо, я б хотіла представити себе. Я співзасновниця першої outdoor освіти, натуральної освіти, можемо так сказати, в Іспанії. I have been engaged in several national and international networks that have to do with nature education. І також я приймала участь у багатьох семінарах та конференціях, які пов'язані з цією темою. And also written a few books about children, nature, education and play.
Я перепрошую, Катю. Sorry, Катя, I will stop you a little bit. Друзі, я перепрошую, мушу перебити. У нас тут проблеми із Zoom, і він вимкнеться через буквально 1-2 хвилини. Якби ви могли просто перезайти за тим же ж самим посиланням, як він вимкнеться. Дуже перепрошую. Аліса, я можу вже взяти. Окей, супер. Так. Катя, yes, you can continue, please. Thank you. I'll just wait for Alisa or Oksana to translate the last bit. I was saying that I was also writing books about nature education and free play, children, etc. Катя також писала книги про освіту, навчання поза стінами і вільну гру. Okay, so what are barriers to risk? We have learned a lot about risk during the pandemic. We have learned that safety, hygiene, and comfort are very important as well. Отож, які є бар'єри для ризику? Ми могли під час пандемії зрозуміти, що безпека, гігієна і комфорт можуть бути одним із бар'єрів для таких ризикових занять. So risk is not something to take lightly. We do not think that risk is the same as being reckless. Важливо зрозуміти, що ризик – це не є щось, до чого ми несерйозно ставимося. Бути ризиковим або ризикувати – це не означає бути безвідповідальним. But we also have to say that risk has to be managed, because otherwise we have a situation in which we do not learn how to cope with life. Але також нам потрібно зрозуміти, що ризик має бути із тієї категорії, яку ми вчимося контролювати, інакше ми не зможемо. But the risk then is that we raise what we call cotton wool kids, overprotected children. Але ризик залишається в тому, що ми виховуємо їх дітей, яких ми можемо назвати ватними дітьми, тобто діти, які занадто отримують занадто багато обережень навколо себе. This is a short video about cotton wool kids, but given the technical difficulties, I will not show it here, but I will give you the link so you can share it later with everybody. Зважаючи на технічні проблеми, я не покажу вам відео, яке я підготувала про цих дітей, яких ми занадто оберігаємо, але я вам надішлю посилання, які ви саме зможете подивитися пізніше. So one important concept here is what is the difference between hazard and risk? Одне із найважливіших концепцій, які нам потрібно зрозуміти, це те, яка є різниця між небезпекою і ризиком. A hazard Katya, is we do not see your presentation. If you can try to close it and show it to us again. Yeah. Yes. This was a previous slide about cotton wool kids that you didn't see, but that's the video that I will share later. Та ось тут ви можете бачити попередній слайд, який ви могли не бачити раніше, а там є посилання на відео, яке я вам пізніше надішлю. And now this one about hazard and risk. І ось тут, де я розмовляла про те, що небезпека не обов'язково дорівнює ризику. So a hazard is something that can potentially or probably cause harm, like an accident. А небезпека – це щось, що потенційно принесе якусь нам проблему або якийсь нещасний випадок. While risk is something that has the potential to cause harm, but you can manage it. А ризик – це те, що потенційно може принести нам якусь шкоду, але його можна контролювати. So the difference between hazard and risk basically is knowledge. Відповідно, відмінність між небезпекою і ризиком якраз є у знанні. So if you know what potential dangers you have, but you know how to manage them, they become a risk. Відповідно, якщо ви знаєте про якісь небезпеки, але ви їх розумієте і знаєте, яким чином їх можна проконтролювати, то вони перетворюються в ризик. So you move from a situation of uncontrolled risk, meaning
possibly an accident, to a situation of controlled risk where you can balance the risk and the benefit. Відповідно, із ситуації неконтрольованого ризику, тобто небезпеки, яка може привести до нещасного випадку, ви переходите в ситуацію контрольованого ризику, де ви вже управляєте ситуацією і розумієте, в що вона може вилитися. Usually when you deal with risk, there's a method to measure risk that contrasts or that measures, on the one hand, probability, and on the other hand, impact. Є один метод, який дозволяє нам оцінювати ризики, і він полягає в тому, щоб оцінити у двох вимірах. А з однієї сторони вплив, який може мати цей ризик, а з іншої сторони можливість, з якої, ймовірність, з якої він може настати. So we have to understand that some risks are more probable than others, and some risks can have a higher impact than others. Відповідно, нам важливо розуміти, що деякі ризики можуть мати більшу ймовірність настання, а деякі ризики можуть мати більший вплив, більш негативний вплив. So something that is not very probable and has a low impact, it doesn't really matter too much because it's not going to happen quite likely, and if it happens, it doesn't cause a lot of harm. Відповідно, ризики, які мають маленьку ймовірність настання і невеликий вплив, на них можна не звертати уваги, тому що вони і так або не настануть, або не принесуть великої шкоди. So this is a type of risk that you simply have to monitor, but you don't do anything else. З таким ризиком, відповідно, ми його просто моніторимо, а більше нічого не потрібно з ним робити. In the other extreme of the spectrum, we have risks that are highly probable, so they are quite likely that they happen, and if they happen, they will have a high impact. З іншої сторони, у нас є ризики, які можуть мати велику ймовірність настання, і вони можуть мати великий негативний вплив. And those risks are hazards, and you want to avoid them. І ці ризики якраз є небезпечними, і ми хочемо їх уникнути. I will give some examples in a minute. Зараз за хвильку я дам якісь приклади. But in between, you have two situations. You have situations in which you have either high probability but low impact, or high impact but low probability. А поміж цими двома критичними ситуаціями є щось посередині, коли або ризикові ситуації мають невелику ймовірність, але потенційно великий вплив, і навпаки, невеликий негативний вплив і велику ймовірність. And those risks you can manage. You can prepare yourself to lower the potential hazard. І цими ризиками ми можемо управляти, ми можемо підготуватися для того, щоб зменшити їхній негативний вплив. So these are examples of situations you can have out in the forest or out in nature with children. І в таких квадрантах ми можемо розкласти всі ситуації, які можуть з нами відбутися в лісі або на природі з дітьми. For instance, in the lower left-hand side of the graph, you see an example is to trip, to fall over a stone or a branch, and then you fall on your hands. Наприклад, в нижньому лівому квадраті ми можемо бачити приклад того, що дитина йде і перечепиться через якусь каменюку або гілку і, відповідно, впаде на всі чотири. In principle, nothing happens. Фактично, переживе. On the contrary, if you have a situation in which you want to run on the highway or walk on the highway, you have a high risk of being run over by a car, and that has a severe impact. А з іншої сторони, якщо ми будемо ходити по дорозі, яка є по шосе, наприклад, або дуже активній дорозі, то там є можливість, що дитина потрапить під машину, і ми, відповідно, таких ситуацій хотіли б уникати. So obviously you don't walk on the highway with children. Відповідно, тому ж по шосе і не ходимо з дітьми. But in the intermediate situations, that's where it becomes interesting. Але от в ситуаціях поміж цими
поміж цими двома варіантами, пунктом А і пунктом Б, от там, де є якраз стає нам цікаво. So, for instance, you have an event that probably will happen, but has a low impact, and that is, for instance, playing outside when it's raining or snowing or it's cold. And the risk in that case is to have hypothermia. Не надо, не ламай, не надо, не ламай. І одним із прикладів може бути ризик, який настане, який має високу ймовірність настання, це якраз дощ або слякоть, і відповідно тоді з'являється можливість і небезпека гіпотермії в дітей. In that case, your management strategy is to dress properly so you don't get cold. Відповідно, ваша стратегія управління цим ризиком переконатися в тому, що діти достатньо добре одягнуті для того, щоб вони не замерзли. In the other example, when you have a low probability of something happening, but it can have a high impact, my example here is to be out in the forest while we have a storm, where we have lightning. Один із інших варіантів – це коли, наприклад, ми у лісі і потрапляємо в шторм, коли є, наприклад, блискавка. In that case, the risk is to have an electrical shock, which is very dangerous. В такому випадку у нас з'являється дуже велика небезпека потрапити під удар блискавки, що є, звичайно, що дуже небезпечним для життя. In that case, your management strategy would be not going out where the trees are while there is a storm. В такому випадку ми не йдемо в ці місця, де ми можемо бути під деревом і, відповідно, наразити себе або дітей на таку небезпеку. So the whole idea is to move from these two orange squares towards a green square by managing the risks. Відповідно, вся наша роль як лідерів є перевести всі можливі небезпеки або потенційні ризики із цих помаранчевих або жовтих квадратиків до зеленого. You have, of course, many different scales. You can make it a bit more complicated with different indicators and different levels, not only 2 levels, but 4 levels, as it is in this case. Є дуже багато різних варіантів такої шкали, на якій ми можемо вимірювати ризики, як, до прикладу, не 4 варіанти для порівняння, а ось тут у нас є 8. You can also classify risks by the intensity. Ми можемо також класифікувати ризики за інтенсивністю. If you see this tree and a child wants to climb the tree, you can have a child climbing the lower part of the tree, and the worst thing that can happen is that the child falls on the ground from a low height. До прикладу, якщо у нас є таке дерево, ми можемо дозволити дитині вилізти тільки на нижні гілки, і, відповідно, якщо вона впаде лише з нижніх гілок, і, відповідно, не дуже сильно заб'ється. The impact in that case is not very much. В такому випадку вплив не буде дуже сильно негативний. When the child goes further and climbs higher in the tree, then the risk of falling can cause a little bit more harm. А коли, звичайно, дитина підніметься трошки вище, то ризик падіння може бути більшим, бо дитина може отримати більшої шкоди. In that case, you need to be more active in the management. You have to be... Yeah, sorry, go ahead. В такому випадку нам потрібно більш активно контролювати, тримати під контролем цей ризик. In that case, you would be closer to the child, or you will encourage the child to pay attention to what he or she is doing. You have to be more active in the management. В такому випадку ми будемо більш активні, до прикладу, або підійдемо ближче до дерева, до дитини, або будемо нагадувати дитині бути більш уважною тоді, коли вона якраз на гілках. When the child wants to climb even higher, then it can go beyond your capacity to manage that risk. І якщо дитина захоче вилізти ще вище, це може бути вже більше за вашу можливість управляти таким ризиком.
In that case, you maybe want to decide, this is too high, I cannot help you, I cannot manage this. And therefore you ask the child not to go that high. В такому випадку ви можете припинити, просто прийняти рішення припинити таку активність, тому що ви розумієте, що ви не можете управляти ризиком в цій ситуації, ви не зможете допомогти дитині, якщо раптом щось станеться. Of course, the limits between low, moderate and high are very different depending on many different factors that will be discussed a bit later. Звичайно, що різниця між низьким, середнім та високим рівнем інтенсивності ризику є дуже складною, складно її чітко визначити, і ми про це проговоримо пізніше, про фактори, які впливають саме на це. But it's important to know that this part of the tree are the risks, and this is a hazard. Але потрібно зрозуміти, що оці частини дерева – це є ризик, а ось ця частина, власне, дерева – це є небезпека. This is an example, for instance, a branch that is half broken, and you only notice that it is broken when the child climbs on it and falls. Це, до прикладу, гілка, яка наполовину зломана, і ми можемо це побачити, але її можна побачити тільки тоді, коли вже практично дитина, власне, на цій гілці, і вона може зламатися, тоді дитина може впасти. And this is why it is very important to know what your capacity is and to know the elements of your location, how dangerous they can be. Because the more you know, the less hazards you have and the more risk management you have. Відповідно, потрібно дуже добре розуміти, наскільки сильно ви розумієте навколишнє середовище, ситуацію, в якій ви знаходите, і дуже добре усвідомлюєте елементи цього навколишнього середовища для того, щоб ви могли оцінювати власне вміння контролювати цей ризик. With risks, we have a similar concept as with crisis. З ризиком у нас є дещо спільне, ризик має дещо спільне із концепцією кризи, перепрошую. In Chinese, crisis is, I hope I pronounce it correctly, is wei qi. Китайською криза перекладається як wei qi. And it means both hazard and opportunity. І воно одночасно може означати як і небезпека, так і можливість. The same with risks. Risks imply also a benefit. Так само і з ризиком. Ризик може мати переваги. Because everything in life, everything we do in life has a potential risk. Тому що все, що ми робимо в житті, воно має потенційний ризик. When you decide to go out of the house and cross the street, you are engaging in risky behavior. А навіть коли ми виходимо з будинку і хочемо перейти дорогу, ми діємо ризиковано. Because it's safer to stay at home, but maybe you want to do groceries, maybe you want to visit a friend, and therefore you go out to the street. Звичайно, що набагато безпечніше просто залишитися вдома, але, можливо, ми хочемо кудись прогулятися, купити продукти чи відвідати друга, і, відповідно, беремо на себе цей ризик вийти з дому. Because you have a benefit from that. You will get your food or you will see your friend. Тому що ми отримуємо якусь перевагу з цієї дії, або їжу купляємо, або відвідуємо друга. So when we think of children playing in nature, we have to think of risk-benefit. Тому, коли ми думаємо про те, що діти, уявляємо собі дітей, які граються на природі, ми повинні також розуміти, які є ризики, але також які і потенційні переваги. Playing outdoors has basically two types of risks. Гра на природі має два типи ризиків. Intrinsic risks are those that are specific to the activity and to the people that engage in that activity. Внутрішні ризики, вони є залежними від типу активності, які діти долучаються, а також від, власне, людей, які беруть участь у цій активності.
And extrinsic risks are those specific to the environment, to the location, and to what other people are doing. А зовнішні ризики – це ризики навколишнього середовища, в якому відбувається активність, або інших людей, які не беруть безпосередньо участь в занятті, але потенційно можуть впливати. And this is what makes being in nature perceived as more risky, because there are also extrinsic risks. І саме це зазвичай впливає на те, що люди сприймають гру на природі як більш ризикованою, тому що є от, власне, ці зовнішні ризики. But it's the combination of both that makes outdoor play so rich for the benefits that children get out from it. Але саме ця комбінація робить гру на природі такою багатою і дає настільки багато переваг для дітей. An example of risky sports or activities that are perceived as risky is this table here. А тут ми можемо бачити таблицю, яка показує, наскільки ризикованими є різні види спорту. This is the rate of non-fatal injury accidents associated to different sports. На таблиці ми можемо бачити відношення кількості нещасних випадків, які були не фатальними, до кількості годин залучення до певного виду спорту. So sports like mountaineering or playing outdoors are perceived as very risky. І хоча гра на майданчиках на природі або походи в гори вважаються доволі ризикованими, but if you can see, as you can see, you will see that certain traditional sports like soccer, hockey, basketball are actually having more accidents than mountaineering. Але якщо ми можемо взяти до уваги статистику, то ми побачимо, що деякі традиційні види спорту, наприклад, футбол або баскетбол, мають більше нефатальних нещасних випадків, ніж до порівняння походи в гори. And this is because in mountaineering, even if it is taking place in a more risky environment, there is a lot of management. А це саме тому, що, незважаючи на те, що походи в гори відбуваються в більш ризиковому навколишньому середовищі, ризик там більш надається до управління. And children playing in public playgrounds, they have their own self-management of risk. А діти, які грають відповідно на майданчиках в міському середовищі, вони самі власне самостійно вже вчаться управляти ризиками, які є там. The more time they spend outdoors playing, the more training they have assessing the risks. Відповідно, чим більше вони граються на природі або в такому середовищі, як майданчики, вони тим краще вчаться управляти ризиками і оцінювати їх. If you see this other graph, this is explaining how tree climbing contributes to resiliency. Оцей графік, який ви можете зараз бачити на екрані, демонструє взаємозв'язок і позитивний вплив, який має звичайна вилазка на дерева на витривалість. So children who climb trees have a better capacity to adapt to uncertain situations. Дослідження доводять, що діти, які, зараз спробую перекласти, воно трошки смішно звучить, які регулярно лазають по деревах, мають набагато кращу здатність контролювати непередбачувані ситуації або діяти в непередбачуваних ситуаціях. They also have better capacity to cope with challenges that life poses them. І також вони мають більше внутрішніх ресурсів для того, щоб краще справлятися із складними викликами, які ставить перед ними життя. And they also develop emotional tools, emotional capacity to solve problems. І в них краще розвинутий емоційний інтелект для того, щоб справлятися, власне, із викликами. Tree climbing is, of course, beneficial also for their fitness and physical capacity, but it has all these
additional benefits that we do not think about. Звичайно, лазання по деревах, воно має також позитивний вплив на фізичну витривалість дітей, але окрім цього ми можемо бачити, що є ще інші переваги, про яких ми дуже часто не задумуємося. So what are then, as I said, intrinsic and extrinsic risks? Here you can see some examples. Відповідно, на цій табличці ви можете бачити приклади внутрішніх і зовнішніх ризиків. And in risk assessment, you also have to consider that some risks are stable, they are always there. І коли ви оцінюєте ризики, ви, звичайно, що берете до уваги те, що деякі ризики є стабільні або постійно присутні. While other risks are changing. They change because of the situation or because of the timing or because simply the day is different. А інші ризики можуть бути змінними в залежності від часу, від людей, які беруть участь в заняттях. So when you do a risk assessment to understand what benefits you will have, you have to assess the risks on a continuous basis. Відповідно, коли ви оцінюєте ризики перед тим, як починати якісь заняття, ви постійно повинні постійно проводити оцю оцінку. So risk assessment is a process that is always taking place in your head. Відповідно, оцінювання ризику – це процес, який постійно відбувається у вашій голові. When you do risk assessment, you have to know a lot of different things about what is around you and in the environment. Відповідно, коли ви проводите оцінювання ризику, ви повинні багато знати і розуміти про навколишнє середовище і все те, що відбувається навколо дітей в даному випадку. You have to know the environment. That means the location, so the trees, the rocks, the potential hazards, the things that you should avoid and the things that you can manage. Відповідно, ви повинні добре знати навколишнє середовище, тобто локацію, місце, де буде відбуватися, небезпечні перешкоди, каміння, дерева, інші якісь окремі елементи в середовищі, які можуть становити небезпеку. You have to know the children, know them individually, know how they feel in that particular day. Ви маєте дуже добре знати дітей, індивідуально кожного, і розуміти, з яким настроєм вони прийшли до вас саме в той день і в той момент. You also have to know how are the conditions that day. Is it rainy? Is it sunny? Is it warm? Is it cold? Ви повинні також добре усвідомлювати погодні умови, в яких ви перебуваєте, чи це сонце, чи це дощ, тепло, чи холодно. As a manager of a project, you also have to know your team, what are the limits of each one of your members of the team. Відповідно, ви також повинні добре знати свою команду і розуміти обмеження, які можуть накладатися на кожного члена із вашої команди. And of course, know yourself. Know how far you are ready to go in risk management. І, звичайно, що добре знати себе і розуміти, як далеко ви готові зайти в управлінні ризиком. So if you remember the example of the tree, the low, intermediate and high risk, this is mixed with all these factors that you need to know. Відповідно, якщо ви пригадаєте приклад про цей низький, середній, високий ризик, і який був на картинці з деревом, оце усі фактори, які ви повинні приймати до уваги, коли ви оцінюєте ризик. But if I would ask you what is the biggest challenge with children in nature, you would probably be surprised. Але якщо б я запитала вас, що, на вашу думку, є найбільшим викликом з дітьми на природі, ви, напевно, що будете здивовані. Because when we talk about risk, we think of spectacular incidents, falling from a tree, falling from a hill, from a mountain, lightning. Дуже часто, якщо ми думаємо, пробуємо собі уявити якраз такі небезпечні події, ми уявляємо дуже глобальні небезпечні події. Наприклад, дитина впала з дерева, чи впала із якоїсь скелі, чи, наприклад, там блискавка.
But the biggest risk in nature is that nature has no walls, has no boundaries. Але найбільший ризик з дітьми на природі – це те, що природа не має стін, вона не має обмежень. And the typical problem that happens relatively often is that children simply escape. І найбільший виклик, найбільша проблема, яка трапляється найчастіше, це те, що діти просто втікають або губляться. They get engaged with nature and they may not realize that the group has moved, or they are distracted and they look for something and they disappear. Вони можуть забавитися на природі і просто не помітити, що група відійшла. So this is one of the risks that should be very well managed in the forest. І це один із найбільших ризиків, на які ми повинні звертати чи не найбільшу увагу. So what do you do when you do a risk-benefit analysis? То що ж, відповідно, потрібно робити, коли ми робимо аналіз ризику і переваг? First, you have what I call a static analysis. Спочатку ми проводимо те, що я називаю статичний аналіз. And that means you have to gather information about the place, about the children, about what are the potential risk situations. Відповідно, ми повинні для початку зібрати всю інформацію про місце, про локацію і про дітей, для того, щоб мати достатньо даних для цього аналізу. Then you can get some training in first aid or training in how to move around in the mountains. Далі ми можемо отримати якесь навчання, наприклад, першої домедичної допомоги, чи навчання тому, як правильно поводитися у лісі. And then you can develop protocols for each specific risk situation. You develop a protocol. What happens when a child disappears? Who is doing what and when? І далі ми готуємо протоколи дій, які покажуть нам, що ми маємо робити в кожній окремій ситуації. Якщо, наприклад, загубилася дитина, хто що робить і в якому, на яких етапах. And then you get some training as a team. І далі ми проходимо якесь навчання як команда. And by training as a team, you enter into the dynamic analysis. І після такого навчання командного ми переходимо в динамічний аналіз. Because you have automated your protocols, you have automated the response to risky situations. Бо ми вже проробили автоматичну реакцію на ось такі небезпечні ризикові ситуації. And once you are out in the forest and you have a risky situation, you have 3 steps that take place at a very fast pace. Відповідно, коли ми вже в лісі потрапили в небезпечну ризикову ситуацію, відбуваються 3 кроки, які відбуваються дуже швидко. You watch what is happening, and you decide on the spot what should be your reaction, and you react or not, depending if it's needed. І, відповідно, ми спостерігаємо те, що відбувається, приймаємо певне рішення і діємо. Imagine a child holding a stick and wants to hit another child. You cannot go and check the protocol at that time. You have to have it in you. Уявимо собі, що ми бачимо дитину, яка стоїть з палкою і готова когось вдарити. Ми не будемо заглядати в якийсь прописаний протокол в той час, а той протокол вже має бути в нас всередині, і ми маємо відразу знати, як ми будемо діяти в цій ситуації. So maybe you decide, I have to stop the child with the stick because it's going to harm the other child. And then I tell the child to stop. В такому випадку я можу, звичайно, що сказати, зупинити дитину, яка тримає, власне, цю палку для того, щоб він чи вона не вдарили іншу дитину. So in summary, what we need to do is to identify the risks, to assess the benefits, to assess the probability and the impact of the risk. Відповідно, якщо підсумувати це все, ми повинні для початку ідентифікувати можливі ризики, як внутрішні, так і зовнішні, оцінити перевагу і оцінити ймовірність і потенційний негативний вплив ризикової ситуації. And once we do that, we have the capacity to manage the risk so that we minimize it and learn, of course, how to act
if the risk has become a hazard. So if we have an accident, for instance. Відповідно, ми повинні прийняти дії, які дозволять нам мінімізувати ризики, максимізувати цю перевагу, і також ми маємо зрозуміти, як ми будемо діяти у випадку нещасної ситуації, тобто ризику, який був неправильно променеджений. It is very important in risk management that everybody knows what he or she should do in each situation. So protocols are important. І нам важливо розуміти, що кожен член команди знає, що він буде робити в тому чи іншому випадку у нещасній ситуації, у випадку нещасної ситуації. Here you can see some benefits of risky play, because you can say, why should I do all this? I can just stay indoors. But there are many benefits of outdoor play. Тут ми можемо бачити всі переваги ризикованих ігор, тому що ми, звичайно, що можемо сказати, що чому нам тоді приймати участь в якихось ризикових активностях, ми можемо залишитися удома. Але є багато переваг такої діяльності. Катя, one minute, if it switches off again, we'll go back to the same link. Okay, excellent. Так, друзі, перепрошуємо, якщо знову виключиться зв'язок, то просимо перелогінитися знову за цією ж самим посиланням. Okay. So I will not read this list, you can read it on the slide, but it is important to understand that if we have no risk in childhood, no controlled risk in childhood, in the future as adults we can engage in uncontrolled risk behavior. Я не буду перечитувати всі ці переваги, ви можете самі передивитися їх на слайді, але важливо зрозуміти, що відсутність контрольованого ризику в дитинстві в дорослому віці може призвести до ризикованої поведінки, яка є неконтрольованою. What are examples of risky play? Ось тут є приклади ризикованої гри. There is this researcher from Norway, Ellen Beate Sandseter, who has identified risky behavior in children. Тут ви можете бачити дослідження Елен Сандсетер, яка є науковицею із Норвегії і яка розділила дитячу гру на 6 категорій, власне, ризикової гри. So examples are playing in heights, playing from high places. Один із прикладів – це гра на висоті. So there is the risk, of course, of falling from that place. Відповідно, ризик падіння. Also, great speeds, having a certain level of uncontrolled speed is something children like. Відповідно, така ж висока швидкість. Діти дуже часто люблять діяльність, яка включає в себе рух на великих швидкостях. In that case, they may trip and fall. В такому випадку вони можуть, звичайно, що перечепитися і впасти. But the benefit is the feeling of freedom and the feeling of power by running uncontrolled. Але, відповідно, перевагою є відчуття свободи, відчуття внутрішньої сили в тому, коли бігти в таких неконтрольованих, коли так неконтрольовано бігти. Also, using dangerous tools is one of the risky play behaviors. Використання інструментів, які можуть бути небезпечними. But of course, this gives a lot of benefits in the form of dexterity, of capacity of using your hands. Але це дає дуже сильну перевагу для, власне, навичок, моторних навичок у дитини. Using dangerous elements like fire or being near water is very attractive, but of course has an element of danger. Перебування біля небезпечних елементів, наприклад, вогонь або вода, що, звичайно, що є небезпечним, але має певні переваги. But the fact that they learn how to control dangerous elements like fire or water gives them power when they are grown up. Але їхні навики і вміння контролювати середовище, яке є небезпечним, наприклад, вода чи вогонь, дає їм велику силу контролювати, власне, такий ризик, коли вони вже є дорослими.
Also, the play of rough and tumble, fake fights is very important for social relations. А також ігри, де ми взаємодії дітей. Oh, sorry. Another risky behavior, as I mentioned before, is getting lost. Ще одна, відповідно, ризикова поведінка – загубитися. But getting lost or being alone in nature is a very powerful experience for small children. Але загубитися або бути самотніми на природі – це дуже глибокий досвід для дитини. So the trick is that they do not get lost, but have the feeling of being alone. І тут важливо допускати такі моменти, коли вони не загубилися, але вони мають відчуття самотності на природі, що вони перебувають там самі. Because this gives the opportunity to have a very deep connection to nature. Це дає дітям можливість отримати дуже близький зв'язок із природою. So basically, these risk behaviors are very important for development at all levels: physical, mental, spiritual, emotional. Відповідно, така ризикова поведінка, такі активності, хоч вони несуть певну небезпеку, вони мають дуже великий вплив на розвиток дитини, як фізичний, емоційний, духовний і ментальний. So we have to, well, I will summarize what I have said with these next two slides. Тому я просто підсумую те, що я сказала на цих попередніх слайдах. What we should do is to move in the middle part of the slide, in what we call the learning zone. Це те, що нам варто переходити до частини, яку ви можете побачити на малюнку посередині, яка називається зоною вивчення. If we want to be very safe, that's comfortable, it's not risky, but we don't learn anything. Якщо ми все ще хочемо чогось навчатися нового, це не буде занадто небезпечно, але ми отримуємо нову інформацію. In the learning zone, we are exposed to challenges or even to risks, but we learn from them. Аліса, я вже повернулася. Дякую. В зоні розвитку це там є відповідно ризикові активності, які є, можливо, трошки небезпечними, але з яких ми дуже багато навчаємось. Of course, we shouldn't go to the other extreme and engage in hazardous situations. Але, звичайно, що важливо не йти в інші протилежні ситуації, коли ми потрапляємо в дуже небезпечне середовище. That means we cannot force a child to climb a very high tree if the child has never climbed a tree at all. Відповідно, ми не можемо заохочувати дитину лізти дуже високо на дерево, якщо до цього часу дитина ніколи не лазила по деревах. But then again, we cannot forbid children to climb trees at any time, because as we have seen, climbing trees has a lot of benefits. Але, відповідно, ми і не можемо заборонити дітям лазити по деревах взагалі, тому що, як ми можемо бачити, таке лазання на деревах має свої переваги. We have to find the right amount of challenge so that there is a learning process in a safe and nice environment. Відповідно, нам потрібно знайти баланс для того, щоб дитина, щоб цей процес відбувався безпечно і в безпечному середовищі. If we want to be safe, totally safe, we are actually engaging in a different type of hazard. Якщо ми хочемо бути повністю в стерильному, безпечному середовищі, ми тоді наражаємо себе на зовсім іншу небезпеку. And this is a long-term hazard, meaning that we are teaching children not to deal with risks in life.
І це небезпека має довгостроковий вплив, тому що в такому випадку ми не вчимо дітей, яким чином керувати небезпеками в майбутньому. And we are limiting all the potential benefits that exposure to controlled risk may have. І ми обмежуємо всі потенційні переваги, які можна отримати від такої взаємодії із контрольованим ризиком. So basically, we should stay in this middle area, which means that we have to do the risk-benefit analysis constantly, on the spot, at the right time, always. Відповідно, нам важливо залишатися у цій середній зоні, де ми можемо постійно оцінювати ризики і приймати відповідні рішення. So I wanted to finish with this little joke that I found on the internet. І я хочу завершити мою розмову із невеличким таким жартом, який я знайшла в інтернеті. Which is basically showing how we are becoming more and more obsessed with safety without understanding that too much safety means too little benefit. І тут ми можемо побачити, що ми дуже сильно переймаємося небезпечними ситуаціями навколо, і, відповідно, не даємо нашим дітям достатньо переваг, забираючи їх із таких ситуацій контрольованого ризику. So with this, I would like to thank you very much for your attention. Дякую. And I'm ready here for your questions. Дякую за увагу і готова відповідати на ваші запитання. So we'll stop sharing my presentation now and I'm here for your questions. Так, якщо у вас є запитання, то просимо ставити їх зараз. Я, напевно, перша. Кать, я дуже дякую тобі за таку пізнавальну і змістовну лекцію. Katia, I would like to thank you for such an intensive lecture. Я думаю, що, можливо, ті учасники, в яких з'явилися якісь запитання, можливо, підніміть, там можна якось підняти руку в Zoom, і ми по черзі будемо давати вам слово. Perhaps any participants, if you have questions, you can raise your hands with this function of Zoom, and then we'll give you the word. Окей. І мені дуже відгукується, я, напевно, почну, мені дуже відгукується те, про що говорить Катя. And I'd like to start. I feel very much in line with what Katia has been saying so far. Напевне, найважливіше – це тримати оцей баланс, де ми щось дозволяємо, а в який момент ми вже забороняємо. I think the hardest challenge is to find this right balance in where we allow children to engage in risky behavior and the level when we decide, okay, we stop here. І, наприклад, в нас в Бумбурурум, те, що мені дуже відгукнулося, те, як є в нас, що в нас дорослі також дуже багато спостерігають, дуже багато вивчають простір, в якому діти знаходяться, вивчають самих дітей, їхні реакції в різні стресові, небезпечні ситуації. І для того, щоб розуміти, де можна дати простір дитині, а де треба їй допомогти. And I'd like to say that this is exactly what we do at Bumbururum, is we observe a lot the environment in which kids are in and kids themselves, so we know at which point we should allow them continue and at which point which kids should be stopped. Ну, і мені було дуже цікаво послухати, власне, теоретичну сторону цієї тематики, тому що я з педагогікою ризику, власне, знайома з практичного боку. It was very interesting to hear the theoretical backgrounds of this risk pedagogy because I've been dealing with it mainly from a practical side so far. Ну, до прикладу, з деревом. У нас в Бумбурурум є такі правила, ну, по відношенню до дерева є два правила. Перше, це те, що якщо дитина хоче вилізти на дерево, то вона робить це сама, і їй не допомагає дорослий, тому що якщо вона не може вилізти сама, відповідності вона не зможе пізніше злізти.
And I would like to share rules that we have, for example, with tree climbing. At Bumbururum, we have 2 rules. The first one is that kids are allowed to climb the trees only if they can do it themselves without the help of adults, because if they cannot climb the tree, means they would not be able to climb down. І друге правило те, що коли дитина лізе по дереву, вона може ставати на гілку, яка є товще від її зап'ястя. And we also have a rule that when kids are climbing the tree, they can step on the branch, that they have to step on the branches that are thicker than their wrists. Ну і ще певне додаткове для тих дітей, які є поряд, бо завжди є діти, які з захопленням дивляться на ту дитину, яка лізе кудись високо, що під деревом діти не можуть стояти під деревом, бо якщо в разі дитина зірветься і почне падати, щоб вона на них не впала, вони відходять трошечки в сторону і тоді спостерігають. And also we have rules for kids who are standing under the tree, and they're not allowed to stand under while someone is climbing, even though they're so excited to watch, because if someone is falling from the tree, we make sure that they don't fall and the kids under the tree. So they always step a little bit aside. І відповідно діти мають свободу лазити по деревах, але і ми так відчуваємо, що є певна безпека в тих їхніх діях. And this way we feel that kids have the freedom to actually climb the activity that they love doing, but at the same time we feel that this behavior, the risky behavior is managed, and the risk is managed. Exactly. Дуже дякую тобі, Катя, мені насправді все відгукнулося. Thank you so much. I've really enjoyed that. Thank you very much, Tanya. I'm very happy that you're in line with these thoughts and that you're practicing basically everything that has been said. I'm happy to see that we are soulmates from that point of view. Дякую, Таня. Насправді дуже класно бачити, що ви практикуєте те, про що я говорила, що у нас дуже схожі погляди на цю тему. Дякую. У нас є там запитання, я бачу, чи буде запис? Так, буде запис. Yes, we will have a recording from the seminar, someone is asking. Okay. Ніби в чаті, Оксан, ти тільки одне бачиш, так? Я думаю, що було багато інформації, з якої треба переспатись, осмислити її. I think there's been a lot of information that we need to sleep on and think about it. Sure. Я насправді дуже дякую, Катя, тобі за те, що ти запропонувала і відгукнулася. Я бачу тут серед учасників багато знайомих облич, з якими ми вже спілкувалися, але є й багато нових. І я дуже рада, що ця тема вас цікавить, і ми, можливо, станемо трохи ближче. Запрошую вас на наші сторінки в Інстаграм і Фейсбук для подальших обговорень, розмов, які у вас, можливо, виникнуть згодом після осмислення інформації. Katya, Tanya was saying that she sees some familiar faces in chat, but also there are new people, and she'd like to thank everyone for joining and thank you for delivering this interesting lecture. And we hope we'll be in touch all together, and you can all the chat participants can join Instagram and the Facebook pages. І, Оксана, я дуже дякую тобі за переклад. І за такий на дві руки, і Альона, і ти, і ви перекривали одна одну, і це все було дуже злагоджено, дуже переживали, як це все буде, але нам все вдалося. Дуже дякую. Дякую вам. So thank you very much, all of you, for listening, and I wish you all very much strength and courage for this time, and hope that you can find peace in nature and enjoy with your children there. Я хочу подякувати вам за те, що ви слухали цю лекцію, і я хочу побажати вам сили, наснаги пережити всі ці складні часи, і сподіваюся, що ви знайдете якогось спокою на природі разом із своїми дітьми. Дякую. Я сподіваюся, що ми з Катєю будемо ще співпрацювати, бо вона ще є експертом в не одній цікавій темі, тому я думаю, до скорої зустрічі.
Сподіваюся, до скорої зустрічі. Yeah, we hope to see you all soon and hope to work more with Katya because she has a lot of extensive experience in not only this field. And Alisa will, if you can stay behind so we can discuss the recording. Yes. Yeah. Дякуємо.